Іноді ми зупиняємося, пройшовши половину шляху до заповітної мрії, а інколи взагалі боїмося взятися до справи. В результаті мрія так і залишається мрією. Але не поспішайте записувати себе до когорти невдах. Усе, що потрібно зробити, навчитися правильно йти до мети і зайняти своє місце під сонцем. Про це ми говоритимемо в ефірі нічного каналу цієї п'ятниці.